використання коштів. Спочатку року заборгованість по виплаті заробітної плати робітникам міста значно зросла. Такі факти оприлюднив Сергій Онофрійчук, начальник управління розвитку території. Станом на 1 липня заборгованість перевищувала 800 тисяч гривень. Працівники приблизно 15 підприємств міста щомісячно недоотримують зарплату. Найчастіше на одних лише добровільних основах працюють у житлово-комунальній сфері. Трошки тривожить та ситуація, що велика заборгованість підприємств житлово-комунальної сфери. В першу чергу це ЖЕКів. Викликана вона неплатежами населення і частково, звичайно, не зовсім нормальною роботою керівництва і працівників цих установ по стягненню заборгованості. І додатково, звичайно, заробляння коштів іншими, мається на увазі, додатковими роботами, платними послугами, які можуть надавати комунальні підприємства. Тому що, навіть незважаючи на те, що ми в свій час виділили допомогу, фінансову підтримку, було практично погашена вся заборгованість, вона знову виросла. Парадокс заключається в тому, що найбільша сума заборгованості в економічно активних підприємств. Вона сягає 500 тисяч гривень. А підприємства-банкрути, окрім занедбаних територій і будівель, залишили по собі теж немалу суму невиплаченої зарплати – 242 тисячі гривень. 100 тисяч гривень заборгували організації, що припинили свою діяльність. Змінити ситуацію із заборгованістю в структурах, які вже не функціонують, місцеве керівництво планує за рахунок продажу майна. По заводу «Трансмаш», наприклад, там ситуацію вже треба міняти кардинально, тобто шукати інвестора, який би погасив заборгованість по зарплаті і по інших платежах, або вирішити питання з власниками контрольного пакету акцій. По інших підприємствах питання можна вирішити, тобто воно рішаємо і реально рішаємо в найближчий термін. Із злісними боржниками по зарплаті, економічна діяльність яких продовжується, будуть боротись правоохоронні органи. Прокурор міста запевняє, що буде радий бачити кожного працівника, що не доотримав відповідної оплати за свою роботу. Із початку року прокуратура вже порушила дві кримінальні справи стосовно підприємств, що заборгували зарплату населенню. 322 тисячі 400 гривень правоохоронці повернули працівникам міста. Я говорю, що все-таки працівники міста Бердичева і так як працівники всієї України, ми не раби, ми повинні отримати за нашу роботу достойну заробітну плату. Незрозуміло одно, чому не звертаються громадяни міста Бердичева для того, щоб ми через суд відстоювали їхні інтереси. Тому що все-таки погашення заборгованості по заробітній платі – це першочергова задача нас, як працівників правоохоронних органів, яку перед нами ставить і президент, і Конституція України, для того, щоб люди жили достойно в нашій державі. А ніхто не звертається. При наявності заборгованості немає заяв. Тому звертаюся до громадян міста Бердичева. У кого є заборгованість по заробітній платі, і він не має можливості своїми силами стягнути дану заборгованість, будь ласка, до нас в будь-який час ми приймемо їх, надамо всю допомогу, вплоть до судового розгляду даного спору з метою погашення заборгованості в повному обсязі.